Слава Ісусу Христу! По милості Божій, по любові Божій, ми є на цьому місці. Милість Господня обновилась над народом Його. По милості Божій, ми є в домі Господньому. І бажання сердець наших славити Бога. Воздавати Йому славу і хвалу. Читаю Слово Боже, яке записано в 28-му псалмі. Давид, сповнений, я так вірю, що він був на той момент сповнений Духом Святим, говорить такі слова. Воздайте Господу, сини Божі, воздайте Господу славу і честь. Воздайте Господу славу імені Його, поклоніться Господу в благолепном святилищі Його. Глас Господен над водами, Бог слави возгремел, Господь над водами многими. Глас Господа силен, глас Господа величествен. Глас Господа сокрушает кедры, Господь сокрушает кедры ливанские и заставляет их скакать, подобно тельцу. Ливан и Сирион, подобно молодому единорогу. Глас Господа высекает пламень огня, глас Господа потрясает пустыню, потрясает Господь пустыню Кадес. Глас Господа разрешит от бремени ланей и обнажает леса. И во храме Его все возвещают о Его славе. Господь восседал над потопом, и будет восседать Господь царем вовек. Господь даст силу народу своему, Господь благословит народ миром своим. Аллилуйя! Господь дає силу народу своєму. І Господь дає благословіння своє і благословляє зараз, тут, на цьому місці, народ своїм миром. Миром Божим, який дає свободу. Свободу духу нашому для єднання з Духом Святим. Апостол Павло, звертаючись до Пилипян у 6 розділі, говорить такі слова – с 4 верша. Радуйтесь всегда в Господе. И еще говорю, радуйтесь. Кротость ваша да будет известна всем человекам. Господь близко. Не заботьтесь ни о чем, но всегда в молитве и прошении с благодарением открывайте свои желания пред Богом. И мир Божий, который превыше всякого ума, сохранит сердца ваши и помышления ваши во Христе Иисусе. Лише одне бажання серця людського, душі людської, яка просвітлена світлом Божим, мати єднання в Ісусі Христі. І не можна отримати це єднання не розумом, не якимись правильними поступками. Це єднання може бути лише в Дусі Святому, коли мир Божий наповнює серце людини. Написано, який глас Божий, що здатен творити голос Божий, але ми на цьому місці, я так вірю, з бажанням почути слово від Бога до кожного із нас. Щоб ми були готові внімати голосу Божому. Радуйтесь в Господі. І ще раз говорю, радуйтесь. Як важливо мати цю радість єднання з Богом. Щоб це не було якесь просто веселье, але радість відчувати серцем своїм, що Бог говорить до мене. Що Бог має розмову зі мною. Що не лише я йому надоїдаю своїми «Боже, поможи», «Боже, дай». Що я чую голос Отця Небесного. Нехай нам Бог допоможе в цій молитві з відкритим серцем прийти до Отця Небесного. Щоб мир Його, мир Божий наповнив наші серця своєю присутністю. Щоб ця присутність була видима в нашому житті. Нехай прославиться Господь на цьому місці, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Преклонимось перед Богом.